Кожної людини має бути якийсь стрижень, який її тримає. Для мене особисто це віра. Я християнин, так. І тому я регулярно, ну, принаймні намагаюсь, буду чесним, відвідувати церкву. Ну, у нас, скажімо так, людей, переселенців, ветеранів, негараздів було різним в житті досить. Та? І тому цей стрижень, він є необхідний. Буквально так, сьогодні ми слухали Євангеліє і там читалися слова Христа, про як він звертається і каже: «Ви є сіль землі». Тобто ті люди, які не дають псуватися цьому світу, на яких триматиметься цей світ. Звісно, нам всім хочеться принаймні бути належними до таких людей, які є сіллю землі, які не дадуть розкластися цьому світу, цьому суспільству, цій громаді конкретній і власній родині. От, тому долучаюсь також до, саме через ці переконання, долучаюся до різного роду ініціатив. І до виховання дітей майбутнього покоління також, тому що, ну, ми то помремо, хтось має залишитись і має нести якийсь здоровий глузд, елементарно зерно правди. От тут у Львові я долучився до чудового активного середовища, досить здорового середовища. Це громадська організація, називається «Суспільство майбутнього», теж з дуже промовистою, правильною назвою. Але, ну, 80 чи 90% членів цієї організації – це є ветерани, волонтери, парамедики. І от, зокрема, частиною роботи цієї організації є робота з дітьми, з молоддю, з майбутнім поколінням. Елементарно, замість того, щоб молодь, замість того, щоб, знаю, слухати Моргенштерна і вживати наркотики, щоб долучатися до якихось правильних речей. Трохи спорту, трохи освіти і правильного якогось виховання, конструктивного. Відвідували ми з хлопцями, ну, також з числа ветеранів, невеличкі такі лекції робили в школах. Звісно, тут треба розуміти специфіку Львова, що в усіх школах, так, тут присутнє патріотичне виховання, все є, інші ветерани так само відвідують заходи, школи. Ми вибрали такий трошки, можливо, якийсь складніший напрямок роботи і спілкуємось з дітьми з російської школи. Звісно, діти рідко питають про якісь високі матерії, духовні стрижні і так далі. От їм цікаво, знову ж таки, якась картинка. От вони бачили, чули багато, да, про Донецький аеропорт. Ну, весь світ чув про Донецький аеропорт. І було таке от від дитини неочікуване насправді питання. А правда, що, каже, від Донецького аеропорту взагалі нічого не залишилось? Так, на жаль, від Донецького аеропорту практично нічого не залишилось. Окупанти зруйнували його вщент. І от діти всі прекрасно розуміють цю пряму аналогію. Не було русських окупантів, був аеропорт, залізниця, все працювало. Прийшли, нема нічого. Є тільки руїни, кров, безлад і жах. Власне, собі згадалось те, що аеропорт – це як просто як будівля, як символ того, що Донецьк
потужне місто, яке розвивається. Сама будівля аеропорту була такою футуристичною, сучасною, зі скла і металу. Тобто те, що от показувало впевненість якусь у майбутньому, та? Ну, щоб всі якось ж планували собі своє життя. Ну а потім раптом життя та вносить свої корективи, війна, і все змінюється, просто все йде шкереберть. Ну, не так точно, як ми планували всі. Коли вся країна вже оплакувала та згадувала тих, хто загинув, Героїв Небесної Сотні на Майдані, то ці дні в Донецьку розгорталися вже геть інші події, вже наставала зовсім інша реальність. Звідкись почали з'являтися люди з характерною, точніше, з нехарактерною вимовою, суто такою російською. І це були начебто корінні донеччани, але які чомусь питали: «Братан, як пройти на площу Леніна?» Та, тобто центральну площу міста Донецька, яку донеччани точно знали, де знаходиться. Ні звідки взялись величезна кількість прихильників відокремлення, якось особливого шляху Донецької області. Зрозуміло, що на це не можна було стояти і просто дивитись. Українці та донеччани також виходили на свої мітинги. Це вже були мітинги за Україну, тобто за єдину і соборну Україну, без жодних сепарацій. Росіяни, всі їхні ФСБшні куратори, так само вони дуже добре розуміли, що це є загроза їхнім планам, що це треба припинити і показувати, умовно кажучи, створити картинку, що Донецьк весь один в єдиному пориві хоче бути там в складі Росії і нічого спільно з Україною не мати, і що начебто Донецьк це, в принципі, не Україна, тут русський дух. На ті всі мітинги, так, за Україну, яких, ну, було декілька таких масштабних, почалися скоюватись напади оцих от тітушок ростовських, місцевих. 13 березня тітушки оточили ті залишки, скажімо так, самооборони мітингів біля автобуса пазіка міліцейського. Зокрема, там же цей вечір і вбили одну людину. З нашого боку це був Дмитро Чернявський. Молодий активний хлопець, я знав його особисто ще до тих всіх подій. Його зарізали. Крім того, безліч людей сильно постраждали. Ну, все, що я бачив, як людей натовпом просто втоптують в асфальт, в бруківку, в трамвайні рейки. Тобто в них не стояла задача там, розігнати наш мітинг, відтіснити. Ні, було конкретно побити, вбити, залякати, щоб якомога більше було жорстокості, крові. І, ну, на жаль, це з їхнього боку спрацювало. Пізніше, та на самому кінці квітня, на початку травня, багато хто зрозумів, що ну, ситуація вичерпана з нашого боку. Тобто все, що люди могли, ось так, на власній ініціативі, без жодної підтримки якоїсь з боку української держави, та, зробити, вже все зроблено. І, ну, а в цей час вже там в Слов'янську, Слов'янськ захоплений диверсантами, так, адміністрації місцеві одна за одною так само падають, там їх захоплюють люди зі зброєю вже, міліція віддає свою зброю, незрозуміло кому. І, ну, стало очевидним, що треба йти до якихось інакших методів боротьби, і так склалося, що хтось сказав, що їдьмо, друзі, в Дніпро, там вже є такий собі підрозділ добровольчий якийсь.
От, ну і ми, власне, своїм таким кістяком, своєю бандійкою маленькою донецьких хлопців поїхали в Дніпро до кінця ще теж невідомо. Ми знали тільки, що там, можливо, нам дадуть зброю, і ми якось всі разом почнемо щось робити, да? Якось повертати своє місто, свій край собі. В принципі, все літо 2014 року це наступ, це звільнення. Так, звісно, це вже війна і драматичні події, але кожного дня всі читали новини, що сьогодні там сили АТО звільнили такий населений пункт, таке село, містечко, місто. Це надихало, всі рвалися вперед в бій. І що смішно, ну як на мене, що багато тепер це смішно. Що багато хто боявся не встигнути повоювати за неньку, не встигнути взяти участь в цьому звільненні. Ну, кожен хоче бути причетним до чогось великого і визначного. От, зокрема, звільнення рідного краю, ну, що ще може бути краще? Отримав поранення кульове в ногу з крупнокаліберного кулемета. Ну, ми виїжджали і попали під цей обстріл. От. Ну і потім вивозили, що кумедно, якби я ж там місцевий, я просто цією дорогою їздив в Донецьк, там через Карлівку або поруч ми їздили там в дитинстві з батьком кром на рибалку. Тобто, ну, у власних городах воював. Ну, потім забрали в Дніпро, в лікарню Мечнікова. От, ну і дівчина моя Євгенія тут же примчалась, дуже сильно підтримувала. Допомагала і, ну, власне, вчила потім заново ходити. Ну, як доводилося, що, ну, була серйозна травма, і на милиця довший час проходив, десь півроку. Ніхто ж не хоче бути самотнім, правда? І той щасливий, хто має якусь опору. Ну, для мене, зокрема, це і була моя дівчина. Тепер це моя дружина. І ми от створили родину. Хлопчик у нас Єрема. От, а це єдиний корінний львів'янин нашій сім'ї. Власне, коли та, ми там всі там, десь до війни собі будували якісь плани, щоб жити там в Донецьку чи ще десь, ну, в Донецьку, десь поруч. А потім, коли по факту Донецька то не стало, виявляється, перед нами то ціла країна і цілий світ, та, і тому переїхали до Львова в гарне, красиве, європейське, старе місто, яке завжди подобалося. Варто згадати, що тут на Львівщині є трохи родичів дружини, так? Знову ж таки, іронія долі полягає в тому, що ці родичі також в свій час були переселенцями, виселеними в 47-му році з теперішньої території Польщі, тобто з Надсяння, з Лемківщини. Тобто два покоління назад були переселенці з заходу на схід, і тепер ми переселенці зі сходу на захід. Зрештою, я думаю, що пора би припинити таку практику якогось вимушеного переселення або примусового туди-сюди. Людина повинна сама приймати рішення, куди вона і коли хоче їхати. Власне, для того щось і намагаємось робити, якусь займатися мінімальною якоюсь активністю в суспільному секторі, якусь громадською діяльністю, якось інтегровуватися в громаду, щоб не бути тим перекотиполе відірваним, який постійно невпевнений, чи ти тут ще залишишся в цьому місті, чи ні, чи йдеш знову десь далі. Ні, ми собі вирішили, що тут ми лишаємось. І якось організуємо якийсь також простір навколо себе.
Тут так само я собі знайшов коло однодумців, та це львів'яни, так само в першу чергу, серед яких я абсолютно не почуваюся якимось зайду, якимось чужим, приїжджим і так далі. Знайшов друзів, тому що ми маємо спільні цінності. Так, є спільний знаменник. Це ті, власне, цінності, які я поділяю. Це батьківщина, це віра, це родина, це от рух у майбутнє, якийсь рух заради чогось. Тобто все, що ми робили до того, там, на Майдані, на фронті, це ж так само було заради чогось, не заради самого себе, не заради задоволення постріляти чи посидіти в багнюці, в холоді чи на спеці. Є розуміння, заради чого. Це таке абстрактне майбутнє, точно так же можна конкретизувати. От в мене є родина, є дитина. От це от заради сина, заради майбутніх дітей, заради майбутнього покоління. Все щось варто робити. Щось робилось нашими батьками так само заради нас, і ми вже маємо певний поступ. І маємо від чого відштовхнутися, щоб рухатись так само далі.